тривають останні 10 хвилин до початку церемонії підняття найбільшого прапору у Миколаївській області. 20 військовослужбовців від військової частини 3039 Національної гвардії України виноситимуть полотнище на чолі з Олександром Терещенком та мамою загиблого військового Русланою Миронюк. Це не просто тканина з двох кольорів, а це символ держави, символ нашої свободи, за який віддавали життя мої побратими. І я вважаю, що це видатний момент і для мене особисто, для всієї країни. Душа трепетить, бо це наша гордість, наша слава, наша Україна. Церемонія розпочалася о 8:30. Разом з миколаївським стягом здійнялися полотнища і в інших областях України. Розміри прапора – 12 на 18 метрів. Це літній варіант. Є такого ж розміру і зимовий. Його вага більша, має витримати зимовий вітер та опади, говорить представник підрядника товариства з обмеженою відповідальністю будівельна фірма «Споруда» Михайло Жендубаєв. Пошиттям займалося миколаївське підприємство. Михайло говорить, локація з флагштоком ще не здана у експлуатацію. Тривають благоустрій території, мають завершити до кінця вересня. Ми для себе проводимо регулярні щотижневі геодезичні перевірки. Самого флагштоку відхилень немає. Нам треба ще дооблицювати стіни металевими листами картен, добетонувати двоє сходів, які будуть зліва та справа від об'єкта. Також маємо встановити відеоспостереження, ще трохи облаштувати територію. Михайло Жендубаєв говорить, із суми 14 мільйонів гривень, яку виділили на проєкт встановлення флагштоку та прапору, не вийшли. Вартість 30-тонної конструкції склала 3 мільйони 50 тисяч гривень. Прапори обійшлися у 40 тисяч. Чи може повторитися історія з флагштоком, як у Херсонській області? Представник підрядника говорить так. Під нашим флагом. Під нашим прапором виготовлено 18 паль загальною глибиною 22 метри. Це в сумі 22 на 18, самі порахуйте. Залито 120 метрів кубічних бетону. Загальна вага фундаменту під нашим прапором складає 600 тонн. При загальній вазі металевої конструкції – 30 тонн. Це доволі велике співвідношення. Товщина металу у нашій конструкції розрахована з великим запасом. На відкриття прийшло до 500 миколаївців, говорить начальник сектору превентивної комунікації Олексій Ципко. Гості фотографуються на фоні синьо-жовтого стягу. Надія Гуньковська на відкриття прийшла з чоловіком. Живуть поруч зі сквером. Щодня спостерігали за роботою будівельників. Ні, не заважали. Ні. Да, все добре, все гарно, молодці. Працівники працювали майже і день, і ніч останні дні. Так що дуже ми задоволені. Гроші – це є гроші, а прапор – це символ наш український. Тому ми пишаємось. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.